Слухай, вас. Дякую за запрошення. Дуже рада бути присутня і у колі однодумців. Дякую за виступ пану Івану. Безліч корисної інформації, безліч ідей, застосунків, ресурсів. Дійсно активно була зареєстрована і зараз зареєстрована. Деякі власні розробки розміщені на цій платформі. Але головне, що там це дійсно таке середовище, де ти можеш знаходити щось нове, знаходити головне ідеї і вже це реалізовувати у своїй праці. Тобто дуже-дуже рекомендую познайомитися, корисна платформа і безліч корисної інформації. Тож перейдемо до теми, що стосується імерсивних технологій. Будь ласка, скажіть мені, чи бачите ви презентацію? Так, є презентація. Є так. Імерсивні технології у навчанні, переваги технологій доповненої та віртуальної реальності у навчанні. Щоб перевірити, як мене чутно і чи бачите ви, то, будь ласка, напишіть, чи використовуєте ви гаджети у навчанні? Часто, іноді або ні. І поки ви це пишете, вже мене представили. Я працюю у Карадінському університеті. За освітою я фізик, але так склалося, що вже 3 роки активно займаюся. Спочатку це були технології доповненої реальності, а зараз вже ми занурилися повністю у технології віртуальної реальності. Можна скопіювати QR-кодики і подивитися діяльність, яка представлена на сторінці ResearchGate або у власному блозі, або сторінка Facebook, або YouTube канал. Приєднуйтесь, питайте, відкрите до спілкування, обмін ідеями. Повністю запрошую і мені дуже подобається бути на зв'язку з такою проактивною спільнотою сучасних освітян. Зміст моєї доповіді. Перше, що таке імерсивні технології, потім, що таке доповнена реальність і деякі практичні ресурси, які можна використовувати безпосередньо на ваших уроках. Трішечки пройдемося по роботі клубу Science Around Us. Він заснований на технологія STEM освіти з доповненої реальності і впроваджується ще й клін-технологія, тобто частина заняття проводиться англійською мовою. І пару слів ми поговоримо про віртуальну реальність. Якщо є питаннячка, будь ласка, пишіть у чаті. І для того, щоб було більш, ну скажімо так, детально ви могли б все це помацати. Я б відразу бажала надати посилання на презентацію. Так, чому я не бачу чату? Скажіть мені, будь ласка. Справа в тому, що час є, тому що нам конференція Zoom додала часу безкоштовно. Ні, чат. Я хотіла поділитися А, від. чат. Чат, так, не бачу, що таке. Включився ваш час. Да, він у вас, мабуть, виключений. Зараз. Ось посилання на презентацію. Що таке імерсивні технології? Імерсивні технології – це технології або повного, або часткового занурення у віртуальний світ. Immerse англійською мовою – це занурення.
Якщо у нас часткове занурення, то це буде технологія доповненої реальності. Ми бачимо і реальний світ, і віртуальні об'єкти. Якщо це технологія віртуальної реальності, то у нас немає зв'язку з реальним світом. Тобто все, що відтворено навколо нас, це створено віртуально. Які бувають, які можна віртуальні елементи нашаровувати або у віртуальну реальність, або у доповнену реальність. Ну, найпростіше це текст або звук, зображення, відео, але найбільш цікавим це будуть 3D-об'єкти і ці 3D-об'єкти, з якими ми можемо взаємодіяти. Тоді це буде вже, ну, як то кажуть, хай-левел, відповідати максимальній научності візуалізації матеріалу. Найбільш поширені принципи роботи доповненої реальності – це або через географічні координати, ну така найбільш поширена гра була Pokemon Go, або через якісь ключові зображення, картки. Це можуть бути або 2D, або 3D зображення. Де це може бути використано на сьогодні? Будь-які музеї – історичні, природничі, художні, такі технології вже активно впроваджуються і навіть створено декілька галерей в Україні з технологією доповненої реальності. Також це активно використовується у туристичних маршрутах. Ну, ми бачимо, що, по-перше, ми можемо подивитися, як виглядала та чи інша споруда багато років тому, але також ми можемо і дізнатися відразу деякі цікаві факти про цю споруду, якщо ми навели наш гаджет на цю споруду, і нам не потрібно мати спеціального гіда для того, щоб познайомитися з тим чи іншим об'єктом. Активно використовуються технології доповненої реальності у книгах, газетах, журналах. Перший український проєкт, який було створено з технології доповненої реальності – «Аліса у країні див». І можна сказати, що я на власному досвіді можу запевнити, що дітям подобається така технологія, і вони чекають, коли запуститься цей 3D об'єкт, який буде витанцьовувати, але або щось робити. Якщо сказати дитині, що спочатку нам потрібно прочитати цю сторінку, а потім вже ця анімація відкриється, то це спонукає дітей до читання, до того, щоб любити книги, для того, щоб пізнавати світ самостійно. Для астрономії та природознавства є безкоштовні мобільні додатки, де посилання, ось тут ви бачите, у мене є посилання на те, де можна ці мобільні додатки завантажити, і ця 3D-моделі можуть з'являтися на кожному столі, на кожній парті, і це додає візуалізації научності у процесі навчання. Це математика. Я знаю, що тут більш зібрана така аудиторія вчителі хімії і біології, тож більш детальніше будемо зупинятися на питанні методичні розробки для освіти предметів з біології та хімії. Ось ми бачимо, що можна побачити виверження вулкану або 3D-моделі будь-яких атомів або молекул, а також 3D-моделі частиною людського тіла. Які це ресурси? Дивіться, я не хочу забирати багато часу, і ось ці всі ресурси, ви відкриваєте це посиланнячко. Це я думаю, що воно працює, чи не працює, пишете мені, що не працює, я все перевірю. До цього я все перевіряла до нашої зустрічі, і все це працювало. Це українська така розробка, онлайн-ресурс для вчителів хімії, органічні сполуки, атлас-довідник. А відео до... А це інший мобільний застосунок iScience AR. Ці два
мобільні застосунки можуть використовуватися на заняттях хімії, і ключові зображення, на які буде реагувати цей мобільний застосунок, вони надані ось в цих перелічених внизу посиланнях. Тобто все безкоштовно, і сам мобільний застосунок, і ключові зображення, які потрібно роздрукувати або відкрити на іншому гаджеті, спрямувати цей увімкнений ваш гаджет із застосунком на цей картинку, і у вас на екрані з'явиться 3D-модель або 3D-експеримент. Для вчителів біології можна використовувати ось ці два мобільні застосунки і клітини або частину людського тіла. Українською компанією розроблено такий великий проєкт, він створюється, і він почав створюватися спочатку з предмету фізика, але найближчим часом вже з'явиться біологія і хімія. Ресурс цей має назву «Буквар», ось такі англійські літери. І як це працює у доповненій реальності, можна подивитися на прикладі предмету фізика. Але найближчим часом вже буде і біологія, і хімія. Тобто таку назву можна собі записати, і коли вона з'явиться, то можна буде переглянути. Безпосередньо ми на кафедрі фізики кристалів, я вже говорила, що ми 3 роки працюємо з технологією доповненої реальності, декілька мобільних застосунків було розроблено, які я активно впроваджую при проведенні власного клубу Science Around Us. Цей клуб створено на базі кафедри фізики кристалів, і він намагається популяризувати науку і долучити дітей до природничих наук. Ці мобільні застосунки ми використовували для проєктної діяльності «Побудуй власний міст» і дізналися конструкції мостів, які є, «Побудуй хмарочос», і також музей віртуальних винаходів Леонардо да Вінчі. Одне заняття у нас було присвячено «Побудуй власну катапульту і розрахуй дальність польоту снаряду цієї катапульти». Можна завантажити цей мобільний додаток і використовувати, можливо, у яких інтегрованих уроках або міні-проєктах, або створити плакат віртуальних пристроїв, що створив Леонардо да Вінчі. Ось тут заняття було проведено, типи мостів ми вивчали, і було побудовано декілька у нас таких моделей, і потім ми вже розраховували, який міст буде мати більшу міцність. Такі проекти ми створюємо з нашими вихованцями, ми подаємо на досить різні конкурси, і це їх мотивує розповісти суспільству про те, що вони зробили, як вони зробили, поділитися. Є якісь там місця, це їх стимулює, вони прагнуть робити ще більше, тобто навчання – це через практичний досвід. І навіть у нас була зустріч із Аргентиною, ми ділилися нашим досвідом з пані Марією, вона теж веде такий гурток, але була така цікава, цікавий момент, що діти володіють іспанською, а робоча мова англійська. Ми володіємо українською, робоча мова англійська. І ось ми клубом зустрілися онлайн і маємо доповісти, що було, пояснити, як працює та чи інша модель. Було дуже... Так, вибачте. То ми мали... Ми мали дуже-дуже приємний такий досвід, і можу сказати, що спочатку це було так лячно, але коли ми справилися з цим, то діти розповідали у школі, як вони провели цю зустріч. Так.
Ось ми тут будували хмарочоси, було у нас практичне таке маленьке заняття. І декілька слів скажу про віртуальну реальність. Що хочу відмітити? Технології доповненої реальності достатньо мати гаджет, тобто або планшет, або смартфон. Якщо ми використовуємо технології віртуальної реальності, то для цього потрібно, щоб у нас був віртуальний шолом або окуляри віртуальної реальності. Якщо це автономні окуляри віртуальної реальності, якими можна користуватися будь-де, ось ви бачите у лісі, ми тестували нове створене фізичну лабораторію, то досить недешеве це задоволення, і якщо програми є, і школа має такі ресурси, то це добре і можна залучати. Якщо ні, то ознайомитися можна, але краще, щоб були якісь центри, куди діти безкоштовно могли приходити і знайомитися з хімічними, біологічними, фізичними лабораторіями віртуальної реальності. І на базі кафедри фізики кристалів фізичного факультету планується розробити подібну лабораторію для того, щоб дітки могли знайомитися з такою технологією віртуальної реальності. Тобто потрібно і спеціальний освітній контент, який розробляється безпосередньо згідно з програмою, а також і спеціальне обладнання, яке потрібно мати, і воно коштує досить недешево. Ми розробили віртуальний простір кафедри фізики кристалів. Не буду забирати ваш час. Це є посилання, можна перейти, подивитися. І зібрала усі корисні застосунки, вебінари, форми, будь-який досвід, який я маю, і ці ресурси, з якими я знайомилася, на віртуальній дошці у Padlet. Можна переходити за посиланням і зручно передивлятися ці ресурси, які будуть безпосередньо вам необхідні для викладання хімії або біології. Так, тож, яку користь можуть отримати вчителі від імерсивних технологій в освіті? Ну, по-перше, це більш інтерактивні такі лабораторії. Вони допомагають візуалізувати матеріал. Ми можемо зануритися як на мікрорівень, тобто бачити кристалічні градки і будову речовин, або макросвіт. Ми можемо знайомитися із сонячною системою, будовою планет і таке інше. Ми можемо нашаровувати якийсь модельний явище, що в звичайному експерименті неможливо. Ну, наприклад, якщо це деформація, то ми можемо показати пружню-непружню деформацію, якщо у нас буде суватися шари атомів, або дислокаційний, наприклад, механізм. І це на атомному рівні. І людина, яка це побачить, цю нашаровану інформацію, то вона більш зрозуміє, як це опанування нових технологій. Тобто, можливо, застосовувати ці мобільні застосунки, а можна піти далі, робити. Можна робити самостійні 3D-моделі, можна прописувати симуляцію. Це створює можливість створення якогось продукту, над яким працює команда. Командна робота, в клубі ми працюємо командою. Хтось за щось відповідає. Оцінювання. Оцінюємо ми вже створені проєкти. Ці створені проєкти ми вже виносимо на розгляд суспільства. Суспільство нам дає певні відгуки. Ми щось покращуємо. Ми маємо можливість отримати нові знайомства, познайомитися з новими клубами. І не тільки на території України. Як я вже казала, ось був у нас такий досвід з панією Марією з Аргентини. І нові ідеї. Нові ідеї ми шукаємо, ми знаходимо, ми обмінюємося. І це кожен день щось нове. Це дуже дійсно приємно. І діти занурюються в це. Це цікаво. І ми вчимося на власному досвіді. Так, є у нас помилки, є у нас, як правило, це нормально, ми не боїмося робити їх. І набуваємо практичних навичок і досліджуємо нові технології. Ось, власне, все, мабуть, що я хотіла довести до шановної
аудиторії сьогодні. Якщо є питання, то я буду рада відповісти. Будь ласка, ось скануйте QR-коди, все є на презентації. Тож завжди відкрити до спілкування, до нових ідей, до всього найкращого. Ну, вам дуже вдячні, пані Ірино, я сподіваюся. Да, зверніть.